всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чачко. І спочатку коротко про головні події дня. Другу партію Lego Playbox, а саме 1200 наборів, сьогодні привезли до Тернополя. Дані комплекти отримують усі навчальні заклади Тернопільської області і усі перші класи, незалежно скільки дітей навчається. Семеро поетів і стільки ж музикантів взяли участь у мистецькому вечорі «Несказане», який відбувся у Тернопільській бібліотеці-музеї. Відкритий чемпіонат області з регбі-7 серед дорослих і дітей відбувся у Тернополі. Другу партію Lego Playbox сьогодні привезли до Тернополя. Це близько 1200 наборів по одному для першого класу. Начальник обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, що ці конструктори отримують усі початкові класи області. Також, за її словами, якщо у класі понад 26 учнів, то для таких класів дають по два набори Lego. Це спортивний зал Тернопільської 3-ї школи. Сюди привезли другу партію Lego. Тут представники районів та територіальних громад з дорученнями очікують, щоб оформити акти передачі конструкторів для їхніх шкіл. У нас є 16 шкіл. 5 із них перших третіх ступені, 5 перших других ступені, 4 НВК і одна першого ступеня. По рознарядці, які нам попали, це в кожному класі буде, і де є велика школа, перших третіх опорна школа, ми отримуємо два пакети таких є, і де найбільше дітей, 20 і більше дітей, теж отримуємо два пакети. Начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома розповіла, що конструктори Lego Playbox надійшли до Тернополя з Нідерландів, безпосередньо від виробника. Дані комплекти отримують усі навчальні заклади Тернопільської області і усі перші класи, незалежно скільки дітей навчається. Тобто, якщо є одна дитина в класі, ми отримуємо цей набір, і якщо ми маємо великі комплектні класи, також отримуємо ці набори. В понеділок, вівторок усі навчальні заклади Тернопільської області мають отримати дані набори для користування. Ось переді мною це набір Lego Playbox. Таких наборів надійшло в кожен район, в кожну школу області. В наборі 7 тисяч елементів. Ганна Буняк, освітянка, приїхала з Саранчуківської об'єднаної територіальної громади. Забирає 5 наборів Lego для 4 шкіл і підготовчої групи дитсадка. Розвиваюча така функція цих Lego для дітей дуже важлива, тому що вони... Я як математик можу сказати, що дитина буде мати можливість створювати фігури, бачити об'єктивність, реальність. Вільхівецька школа НВК, 13 дітей, Котів 10, Саранчуки 9 і Тростянець 4. До шкільного автобуса завантажують коробки з Лего зборівчани. Сьогодні приїхала отримати 23 коробки з лего-конструкторами. Зараз ми загружаємо їх і відправляємося. В понеділок будемо роздавати всім учням по школах. Начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома повідомила, що близько 200 конструкторів Lego надійшли з надлишком. Їх розподілять між другими, третіми класами, підготовчими групами дитсадків в усіх районах області. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, першу партію Lego Sixbox на Тернопільщині отримали 6 вересня. Це 13 100 наборів із 6 лего-цеглинок для кожного першокласника індивідуально. Меморандум про співпрацю Міністерство освіти і науки підписало з Lego Foundation в березні цього року. Згідно із документом, компанія безкоштовно забезпечує наборами усі перші класи, це близько 17 тисяч шкіл з усієї України протягом 2018-2019 років. У бібліотеці-музеї «Літературне Тернопілля» відбувся мистецький вечір «Несказане». У ньому взяли участь семеро поетів і стільки ж музичних гуртів. Ламповий літературник організували учасники мистецького об'єднання «Несказане». Творчий вечір мистецького об'єднання «Несказане» розпочинається виступом тернопільського гурту «Невідомі». Я разом зі своїм гуртом почули про цей фестиваль і вирішили, чому б ні, нас запросили. І ось рядки з однієї з пісень
Я ще досі не забув, як ти приходила до мене у вісні, як я чекав, що ти підеш, а ти наспівувала знов пісні. Ці рядки я склав, ну, це був вірш спочатку, а потім я придумав під неї мелодію і, ну, якось так вийшла пісня. Учасники мистецького об'єднання «Несказане», збираючи лампові літературника, оформили кімнати бібліотеки музею світлинами українських та зарубіжних фотохудожників. Ламповий літературник, він складається з кількох частин, серед яких, перш за все, це ось ця виставка фотографій. Black and White – це є благодійна виставка, яку організували наші друзі і взяли участь підлітки з кількох країн світу. Окрім цього, у нас є літературна частина, а також музична частина. На літературній представлено 6 чи 7 письменників та поетів з різних областей України. Вони є з зовсім різного віку, починаючи з 15, закінчуючи десь 25 роками. Ось. А також музиканти, запрошені зі Львова та Чернівців. Свої вірші читає Софія Головецька, літературний псевдо Ленартович. Меморандум спіймаю кількох іноземців, спитаю, куди поділись страхи про мовчання переселенців. Насправді дуже важливий фідбек. Я коли виходжу, я просто залишаюся собою, доношу те, що в мене на серці, те, що на душі. І коли я бачу реакцію публіки, це просто прекрасно, коли мої вірші дійсно торкають когось. Пишеться, ну, зазвичай це філософська тематика. Я б не сказала, що є якийсь один напрямок. Зазвичай ці вірші з'являються спонтанно, коли займаюся якимись побутовими речами, вони от, ніби ні звідки приходять. Іноді натхнена певними ситуаціями в житті. Солістка гурту «Рибонька» Ксенія Киселичин зі Львова на ламповому літературнику використовує інтерактивне творче спілкування. Коли ви чуєте, що я співала слова «Де ти є, моя душа не спи, іди на голос мій», співайте разом зі мною. Моя душа не спи, моя душа не спи. Люди співали зі мною мою пісню, вони бачать мене перший раз в житті, чують мою пісню перший раз в житті, вони співають разом зі мною. Це прекрасно. З одного боку, поезія – це така річ, яку не можна слухати довго, щоб не змучитися. Її, в неї треба вникати, її треба смакувати. І тому дуже добре, що є якісь музичні паузи, музичні перерви, коли люди мають можливість трошки зрелаксуватися, трошки зрозуміти, що вони щойно почули, зрозуміти, що вони чують зараз, зрозуміти, як їм подобається чи не подобається, і трошки відпочити і бути готовими до наступної порції поезії. Мистецький вечір тривав протягом 4 годин. У ньому взяли участь 33 осіб. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні у Тернополі на базі спорткомплексу «Політехнік» відбувся відкритий чемпіонат області з регбі-7 серед дорослих і дітей. Участь у ньому взяли 11 команд з Тернопільщини, Львова, Рівного та Івано-Франківська. Любов Гадомська розповість більше. Першими на ігрове поле вийшли регбістки з Кременця та Львова. Дівчата провели 2 матчі по 7 хвилин кожен. З рахунком 28-0 перемогли кременчанки. Ми першу гру, ну, можна сказати, впевнено виграли. Перемогли ми команду львівських левиць. Хоча дівчата старші, дівчата більш, можливо, зіграніші, але завдяки, можна сказати, всім учасникам нашої команди ми все ж таки виграли. Ну, надіємося, що повинні, ну, можливо, я так думаю, перші або другі місця зайняти. Серед учасників чемпіонату – команда регбісток Тернопільського національного економічного університету, яка цьогоріч стала чемпіоном України у вищій лізі з олімпійського регбі. Сьогодні у першому поєдинку дівчата здобули перемогу над прикарпатськими вовчицями. Ми виграли з рахунком 31-0, занесли їм 5 попиток і було там декілька реалізацій. Герої, я задоволена своїми дівчатами. Надалі будемо ставити сильніше, так як Івано-Франківськ, ще молода команда. Далі буде нас Львів і Кремень, це вже, як то ми з ними вже колись грали давно. Тому будемо зараз налаштовуватися добре, щоб сьогодні здобути золото. Упродовж 3 років дівчат з команди «Універтнео» тренує Едуард Маляр. Кожен мусить використовувати свої сильні сторони. Один добре кидає, третій може пробити через середину, четвертий швидко біжить. Якщо комусь буде використовувати свої сильні, команда виграє. Результатом задоволені. Чоловіча команда РК «Терен» сьогодні змагалася з Івано-Франківською командою «Станіславів». Ми зіграли 19-12 рахунок. В
виграли, перемогли. Дуже важко, тому що ми вийшли такою ветеранською командою. Хлопці вже давно не тренуються, тому що ми тренуємо молодих хлопців. А сьогодні ми вирішили зібрати нашу ветеранів Станіславів, яка приймає участь в вищій лізі, чемпіонату України і тому подібне. Це хороший рівень, нормальна команда. Своїми враженнями після першого матчу поділилися наймолодші учасники турніру. Для того, щоб перемогти, треба багато тренуватися, ходити на рейбі, займатися ними, щось вийде з того. Гралося нормально, діти з Івано-Франківська, вони так, були натренувані вже, і вони вміли грати, розуміли, де, що робити. За словами представника президії Федерації регбі України В'ячеслава Калетенка, Тернопільщина може стати центром регбійного спорту в західному регіоні. Тернопільщина є таким центром Західної України, на якому який може об'єднати ті області, які розташовані близько. Такі турніри в такому центрі регбійному дуже доцільні. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Перше місце серед дівчат зайняла команда регбісток з Тернополя «Універтнеу», другими стали учасники команди Кременецької дитячо-юнацької спортшколи і третє місце у команди «Львівські левиці». Серед чоловіків перемогу здобув Івано-Франківський Станіславів, друге місце здобула ветеранська команда регбістів з Тернополя «Терен» і третіми стали спортсмени з Рівного, повідомив співорганізатор чемпіонату Володимир Курило. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора і до зустрічі тут наступного тижня.